Ірина Садовська, мама загиблого захисника Дениса Садовського, прийшла на Алею Слави, де похований її син. Жінка розповідає, Денис Садовський загинув у квітні цього року. Військовослужбовець, за словами матері, захищав Україну з 2014-го. Продовжив це робити і під час повномасштабного вторгнення Росії. Війна, взяв рюкзак і пішов частину. Да, сам. Йому ніхто не телефонував, він взяв собі свій рюкзак, речі, пішов. Пам'ять полеглих захисників України вшанували сьогодні в Хмельницькому. На кладовищі у мікрорайоні Ракове на Алеї Слави молитву прочитали капелани Православної церкви України. Про це розповів військовий капелан Збройних сил України архімандрит Даниїл Тарнавський. Ми сьогодні найперше вшановуємо пам'ять жертв Іловайського котла, але й, звичайно, вшановуємо сьогодні полеглих всіх захисників нашої України. Це і захисників, які служили в Збройних силах України, в Національній гвардії, в Добробатах. Після молитви загиблих захисників України відзначили посмертно нагородами. Їх військові вручили рідним загиблих, розповідає військовослужбовець Валерій. Ми передали державні нагороди, орден за мужність 3-го ступеня, посмертно родинам Мукомела і Садовського. Також вручили почесні відзнаки матерям загиблих наших героїв. Військові поклали квіти та запалили лампадки на могилах загиблих героїв. Як розповів військовослужбовець Валерій, 29 серпня, починаючи з 2019 року, щорічно вшановують пам'ять захисників України. Ця дата була визначена указом президента України в 2019 році віддати шану героям, тому що в цей день найбільше загинуло наших побратимів під час виходу з Іловайського котла, так званим «зеленим коридором». У Хмельницькому поклали квіти до меморіальної дошки пам'яті героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Виконуючи обов'язки начальника штабу одного із добровольчих батальйонів Анатолій Федорук розповідає, так вшанували загиблих захисників. Зібралися всі разом, прийти ходою трошки такою по захисникам, загиблим захисникам України, які боролися за нашу незалежність і зараз борються за нашу незалежність, щоб хлопці, які зараз на передовій, тим з нашого Добробата є хлопці на передовій, щоб вони бачили, що ми тут, що ми стоїмо на захисті нашого міста. Ну, і шануємо їх, і шануємо загиблих і всіх. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.